На батьківських форумах Дніпра у соцмережах не вщухають дискусії щодо змін у системі середньої освіти. Звичні загальноосвітні заклади у Дніпрі зникнуть вже до 2027 року. За новим законодавством замість них буде створено три окремі ланки – це початкова школа, гімназія та ліцей. Учні середніх класів матимуть можливість отримувати профільну освіту за власним вибором, а ліцейні класи максимально наблизять до наукової діяльності. Для чого це все потрібно, у студії відкрито розкаже заступниця начальника управління освіти гуманітарного департаменту Дніпровської міськради Олена Яковенко. Пані Олено, вітаю вас. Вітаю. Ну і, власне, чим зумовлена така освітня реформа, яка ж її головна мета? Реформа ця прописана вимогами чинного законодавства, закон про освіту, про повну загальну середню освіту. Ну і є логічним продовженням саме філософії концепції «Нова українська школа». Ми говоримо про те, що дати дітям можливість саме обрати собі подальше навчання у профільній школі за здібностями, за своїми нахилами. Тобто, наприклад, якщо раніше ми в рамках однієї школи, одного класу, ну, не можемо дати широкий вибір дітям того ж профілю. Він один. І по кількості бажаючих ось так і обирається профіль. То тут уже передбачає реформа, що в рамках одного закладу освіти, тобто ліцею, уже буде не менше 4 профільних класів. І діти, які прийдуть у ці старші класи, вони зможуть обрати той профіль, який ближче до їх уподобання нахилів. Чи існує остаточний перелік саме от тих закладів, які будуть перепрофільовані у Дніпрі, і який кінцевий строк формування оновленої мережі? Уже на 1.09.2024 року усі заклади нового типу повинні стати як окремі юридичні особи. Говорячи про орієнтовну мапу, вона дійсно є. Уже прописано, як ми пропонуємо ліцеї, гімназії і так далі. Ну, от, наприклад, ось такі подібні мапи є у нас на сайті департаменту. Я взяла просто один-два варіанти для того, щоб побачили, що ми намагались, звичайно, створити мапи так, щоб у мікрорайонах були хоч по ліцею. Але остаточно, зрозуміло, цей перелік уже буде затверджений міською радою як засновником. Ну, орієнтовно квітень. От якщо батьки вже записали дитину до першого класу певної школи, а вона, виявляється, буде гімназією, що робити в такому випадку? Якщо гімназія, то все нормально. Вчаться, продовжують до 9 класу, а вже після 9 будуть думати, куди, який ліцей, чи то профтехосвіти, заклад вступати. А якщо говоримо той заклад, який буде ліцеєм, от таких у нас на сьогодні 24, які не набиратимуть перший клас, то тут треба зорієнтуватись відповідно до мікрорайону, до території обслуговування. На сайтах закладів освіти ці списки уже вулиць є. Скажіть, будь ласка, за якими критеріями будуть перепрофільовувати заклади? Чи вони існують взагалі, ці критерії? Не критерії, а вимога навіть. Це не менше 4 класів на паралелі у старшій школі. Тобто ми розуміємо, це мінімум 12 класів. А це вже навіть не 12 навчальних кабінетів. Це окремі лабораторії, це окремі природничі дисципліни, гуманітарні і так далі, в залежності від профіля, які вже будуть. Але вважаємо, що треба, щоб декілька було профілів, щоб дітям краще зорієнтуватись. Тому тут навіть не 12 навчальних кабінетів потрібно. І дивимося на приміщення, на кількість навчальних кабінетів, які є у закладі. Тобто, перше, дивимось приміщення, ліцензійний обсяг. Далі уже орієнтуємось. Крім цього, в мікрорайоні, як я вже сказала, не є це вимогою закону. Але щоб дітям була можливість все ж таки ближче додому, до місця проживання. Ну і педагогічний склад аналізували, результативність участі в ЗНО. Пані Олено, дякую, що завітали до нас сьогодні в студію і поговорили про таку важливу тему. Дякуємо вам за запрошення.
Нагадаю, що сьогодні в гостях у нашій студії була заступниця начальника управління освіти гуманітарного департаменту Дніпровської міськради Олена Яковенко. Говорили про те, як буде впроваджуватися реформа середньої освіти у Дніпрі.